และเซพิดังละบันกันเมาบากระปอร์ปะกะรีเมียนมาร์กะและเป็นบัดแบะเป็นยังกันจัดบันเรโรฮิงยาบัดกีโรฮิงยากีละปะชังบันวัดจักรีฮะกีรีมุสลิมกุมฮะอินโดนีเซียบัดมาเลเซียนรายกินเอกีรีกิมควะสตียบันเปรียงยากีโรฮิงยาวัดละดากีได้กีปะรามุสลิมจงกีบัดกิมชะสตียยากีวัดบักินเฮียร์นักกีเลียงจงกีกินเอกีรีกีคำละบันอาจิงรับdaki helicopter haduriau kumhakaban ai dawai bat ajing bam yakine ki refugee la sengila ban perkhat baki ri berius pak jong ke ri muslim ken kamdon ke mensim sebun ndrai kine ki ri ru kilong kumju ken kuak setia ban aja kari ne aja kasa iki refugee na Syria wal ada ke ne ke ri ke dan marjan bat ki kidang dan pun pak ki refugee na Syria.Kibadangnya kenduk jingga, nemar bakim dan cakalit sak syaki wei pada kiri, bat kidang sakut haki rih yap jong ke Middle East haduk mentah. Kine kiri Muslim, walada kine kiri refugee kidai ki para Muslim jongki, nrei penban, kimla ban syania, bat ban i jelaki para Muslim jongki. Kat baki Kristen pak,ki deng skopha ya ki ri refugee na Ukraine bat phila ban yu i hang de haki station rail bat haki station aeroplane ru kunju ka wei ka long namar ka u jisu la hi ka yi ni ki kristan bang india i bat ban ya rap markalian bat ki dan ru ka jinya sianya markalian kum si para bangi namar bangi tep bat ki kristan kinom la ya kino kino ki kam bas niu ki ban bu Yaki wei pat de haki jingma. Hang de ngilak ban yu i yaki ri hapok Europe. Ki bada up haki station train. Bat haki airport. Ban kot ying basa. Bat donruk ki bala tok lupa daki plakat jungki. Kat nungun baki lak ban kot ying basa. Hapok ki ying jungki. Ka jing hikai. Jong ujisu yangi ki kristan kalong. Bangin dia it prabangin.Bangin dia iit markel yang kumba ula iit jengi. Yo anis kalau nong kebakat son kedekot kebakat al. Кажіть, якщо треба допомога, вам допоможуть хлопці. Кажіть.Ось бачимо, Червоноград об'єднюється, працюють. Будемо так переходити. Тому на Польщу сідаємо в автобуси. Жовті. Жовті, так. Там ще Польща є. Навіть не хочу нічого коментувати, я ж сльоза на очах і хочу сказати, що люди міняють місце перебування і для них це дуже важко і зараз бачимо.Слава Україні! Ви звідки приїхали? Скажіть, чи маєте можливість коментувати? Навіть не мають зараз. Бачите, багато жінок, дітей. Рятувальники допомагають, міська рада працює в повному складі. Зараз ще пересунемося до інших вагонів.
Ви з якого міста приїхали, якщо не важко прокоментувати? Прошу? Енергодар. Важко добиралися. Важко добиралися. Плануєте куди зараз? На Польщу їхати? Ага, зрозуміло, добре. Понад 2000 людей приїхало. Змушені міняти місце перебування і бачите і лежачих, і інвалідів допомагають пересуватись. Мешканці, хто має сили, час, приходьте, потребує, можливо, кожна ваша допомога посприяє для когось. Але ми мусимо переборотися, нам працювати і працювати ще. Я думаю, що багато таких ще буде поїздів, автобусів, багато нас міст, які з населенням більше мільйону, які зараз покинули, які розбомблені. Зараз ми ще підемо на іншу локацію, подивимося. Ось бачимо, скільки вагонів людей приїхало. Наші волонтери тут так само працюють, організовують на протязі дня різні заходи поселення, зустрічі, надання допомоги. Рятувальники допомагають, всі працюють для того, щоб облегшити якось цю участь. Візьми допомогу, допоможуєте. Ось бачите. Навіть не видно кінця поїзду. Я навіть не знаю, скільки вагонів. Багато. Маса людей. Всі допомагають, всі сприяють. Мусимо якось тут перебороти ці моменти. Це якесь питання, щоб зрозуміти, який стан дуже важкий людей, всі заклопотані. Об'єднюється, працюємо для того, щоб допомогти іншим людям. Навіть я не знаю, скільки вагонів, я навіть прийду далі. Діти, жінки, маленькі, бачите. Завантажують автобуси всі, волонтери направляють, працюють. Проходьте, проходьте, проходьте. Маса автобусів приїхала, навіть не знаю скільки. Дуже-дуже-дуже багато автобусів у нас. Чай, вона
2000 людей потребують допомоги. Бачите, ці маленькі переміщаються. Я думаю, що нам вдасться допомогти. Я пишу на іншу локацію. Декілька автобусів вже відправилися, як бачу. Деякі завантажуються. Всі люди допомагають, працюють. Я думаю, що хто має можливість, автобус приїжджайте. Зараз так само, хто хоче і в Голландію, Польщу і Німеччину, багато країн зараз зустрічають. Я думаю, що люди можуть далі визначитись, куди вони хочуть їхати. В когось родина, в когось друзі. Люди тікають з війни і що деякі автобуси від'їдуть, повторно будуть вертатися, хто встиг, хто не встиг. Перші автобуси сісти, я думаю, що автобуси будуть повертатися. Можете прокоментувати, звідки приїхали? Я розумію, що важка зараз ситуація. Що можете сказати? Багато зараз людей виїжджає з Запоріжжя. Що можете? Чи багато ще залишилося? Не володійте ж. Як добирались? Важко було? Скільки часу? Майже 24 години. Якраз зараз ситуація, постійно якісь бомбардування відбуваються, як вас там, що можна сказати, що ви знаєте безпосередньо? Ага, зрозуміло, добре. Все, дякую. Беріть, якщо у вас... Ми місцеві Червоноград ОТГ в фейсбук-сторінці можете подивитися, якщо захочете. Найдете. Червоноград ОТГ. Добре? Дякую. Все. Ні, ну, мусимо. Зараз така ситуація. Нас тут трошки спокійніше, але маса людей хочуть. Якщо вам треба допомоги, вам кажіть, зараз вам волонтери допоможуть. Ось бачите, взяли коментарі. Важко береться коментарі, але бачите, і своїх маленьких друзів беруть. Декілька автобусів виїхало зараз. Медична допомога є, кому надати. В
перша черга поїхала, зараз бачите. Люди можуть змогу купити. Доброго дня. Ми знімаємо з місцевої Червоноградської ОТГ. Всі знають для місцевого Facebook каналу. Документи є, вже теж. Ну, я орієнтуюся, попередили, сказали. Добре, що бачите, поліція звертає увагу на те, що знімається, але вважаю, в загальному треба показати, щоб люди могли один одному допомогти. Ми тут в тилу, поки нам не треба нічого боятися, але працюємо над тим, щоб люди об'єднувалися і показати можливість в тому, що ми допомагаємо. Треба працювати, організовуватися. Бачите, який об'єм роботи нам ще треба і треба робити, тому що мешканці не спіть, приходьте, допомагайте, організовуйтеся, об'єднуйтесь, бо в нас війна, у нас в Україні війна і треба працювати на це. Я розумію, що є важливі якісь об'єкти, які не потрібно знімати, висвітлювати, але цей захід потребує висвітлення. Щоб мешканці могли побачити. Хто зараз дивиться, підходьте сюди, є ще можливість надати якусь допомогу, навіть в спілкуванні і направленні їх. У загальному ситуація, як бачите, велика кількість людей приїхала. Чекаємо зараз автобуси, які приїдуть назад і будуть забирати. Будемо завершувати зараз поки що трансляцію. Можливо, хтось ще скаже. Що там на п'ятому? Люди працюють, спілкуються, бачите. Наразі будемо завершувати. Все, всім слава Україні. Приходьте сюди на вокзал. Дякую.